пам'ятки в Луцьку? Саме пам'ятки? Ну, як є, можемо назвати. Пам'ятник Лесі Українки, от, припустимо. Також Тараса Шевченка. От. Які ще тут? Ну, замок Люберта, історико-культурний. Ну, замок Люберта, це зрозуміло. А так. Ну, я думаю, і все. Щоб щось таке було, не знаю. Ну, замок Люберта – це пам'ятка. А з таких, то така пам'ятка з пам'яток. Трудно де такої знайти, щоб було. Грушевському пам'ятник. Ну, Тарас Шевченка, Леся Українка. Там, по-моєму, на Замковій площі є якийсь пам'ятник загиблим, оце під час окупації, розстріляних чекістами. Де ще в нас може бути пам'ятник? І все, по-моєму, і більше в нас їх і немає. Таких. Я не кажу, що вже дуже визначних, але хоча б таких, ну, історичних, які чи нині, чи давно збудовані, але мають якусь історичну цінність. Замок Люберта для початку, потім, що можу ще назвати. Ну, в нашому місті, ну, це, в принципі, замок Люберта і все. Нікого не здивує, це замок Люберта, і що ще, будинок архітектора там досить таки непогано, і кірха. Це якщо геть такий самий центр-центр Луцька. І ще навіть і не знаю.